24 листопада відбулося перше установче засідання депутатів Горінчевської об'єднаної територіальної громади. Невелика компактна громада, до якої належать села Горінчево, Березово, Нижні Бистри та Монастирець, є хорошим прикладом потенційно успішного об'єднання. За головуванням Михайла Калинича, перше засідання депутатського корпусу ознаменувалось прийняттям комплексних рішень щодо початку роботи ради. Також таємним голосуванням депутати обрали секретаря ради. Ним стала Ангеліна Калин. Як зауважив Михайло Калиниш, сьогодні перед громадою стоять чимало завдань, тому оперативний старт роботи депутатського корпусу вкрай важливий. Як передбачає цього чинне законодавство, законодавство про місцеве самоврядування в Україні, початок роботи будь-якого скликання депутатів різних рівнів, і в тому числі після процедури об'єднання громад, починається з першої установчої сесії. Власне, сьогодні у нас відбулася перша установча сесія, де ми приступили до виконання своїх посадових обов'язків. Я, як голова Горінчевської територіальної громади і так само депутатський корпус, обраний на виборах 25 жовтня 2020 року. І з впевненістю можу заявити, що це мої очікування, очікування громад і населення нашого, очікування депутатів, що це сьогодні історичний день, початок історії успіху громади, адже децентралізація об'єднання громад надає такі можливості, які дають змогу працювати, розвиватися, досягати певних результатів безпосередньо громадам, адже великий пакет рішень, великий пакет послуг і великий пакет фінансових ресурсів переходить на місця, і кожна громада буде ними управляти. Також цього дня депутатський корпус зробив перший крок для приєднання до інвестиційної платформи «Єврорегіон Карпати». Це додаткова мотивація для реалізації інфраструктурних проєктів на території громади. Як на мене, то перші і основні рішення на сьогоднішній день – це взагалі запуск роботи територіальної громади, формування оптимальної, дієздатної і ефективної структури, структури управління, забезпечення кадровими ресурсами, бо на сьогоднішній день успіх, результат лише залежить від працездатності, дієздатності тих людей, які забезпечують робочий процес. Наступні питання – це визначення напрямків діяльності. І в першу чергу хотілося б акцентувати на розвиткові види діяльності нашої громади, які будуть наповнювати наш місцевий бюджет, а не лише напрямки проїдання. І тому ми будемо шукати шляхи для того, щоб залучати додаткові донорські кошти для розвитку, бо тих коштів, які ми будемо мати за рахунок власних надходжень, нам не буде достатньо для розвитку. І наступний рік чекає нас плідна робота. Важливу роль у дорожній карті розвитку громади відіграватиме відкритість та залучення ініціативної громадськості до написання проєктів та їх реалізації. Кожен окремо взятий мешканець, кожен окремо взятий депутат, він може вплинути, позитивно вплинути на розвиток громади, обіймаючи не лише активну громадську позицію, але застосовуючи і надаючи свій досвід діяльності, досвід реалізації тих чи інших проєктів, чи досвід своєї трудової діяльності на благо громади. Наступне засідання депутатського корпусу Горінчевської об'єднаної територіальної громади заплановане вже найближчим часом.